З Ужгорода до Краматорська 1500 кілометрів подолає поїзд «Єднання». Символічно проїде через 9 областей, аби об'єднати захід і схід України. На пероні оголосили посадку. Пасажири, проводжаючі та й працівники вокзалу, усі зі сльозами на очах. Адже це не просто потяг. І радісними, адже ми з Донеччини, з Краматорська, і в той же час хвилюючи. Да. Ми з Донеччини, і ми сюди приїхали, тікаючи від війни, і ми приїхали евакуаційним потягом, і Закарпаття нас прихистило, дало нам змогу жити далі і сподіватися на повернення додому. Нашим дівчонкам, всім мальчишкам передаю большой привіт, держитеся. Все будет хорошо. Я думаю, мы скоро встретимся. Будем ездить друг к другу в гости. Уже запустили поезд, уже есть надежда на это. Почесну місію доставити пасажирів з Ужгорода через всю країну до Краматорська виконують львівські залізничники. Ну, звичайно ж, страшно, тому що, ви знаєте, ворог цілиться по об'єктах інфраструктури, а залізниця – це дуже важлива якби ділянка нашої інфраструктури. І тому все можливо, але ми надіємося на те, що ніякого зла з нами не станеться. Дуже хороша, вона була започаткована ще минулого року, якщо ви знаєте, так? Ось, а ми хочемо підтримати цю нашу залізничну ідею, хочемо… Знову з'єднатися між областями, показати людям, що всі ми гуртом, всі ми разом. Потяг «Єднання» – це ініціатива «Укрзалізниці». Нагадаємо, тогоріч прапор України доставив з Рахова до Маріуполя через 12 областей. День «Єднання» на даний час, в період війни, це дуже символічно і надсимволічно, тому що минулого року, 16 лютого, в цей же день запускався потяг, але ми ще не знали тієї біди, яка до нас прийшла буквально через тиждень. Тому сьогодні з міста Ужгород відправляється поїзд «Єднання» до міста Краматорськ. Поїзд «Єднання» матиме 6 вагонів, понад половина місць вже продано, і ми очікуємо, що, в принципі, по ходу люди ще доєднуватимуться до цього рейсу. Для нас це, окрім символічного значення цього поїзда, для нас ще це експеримент з точки зору подивитися, наскільки популярним буде маршрут цього поїзда, пролягатиме через 9 областей від Закарпаття до безпосередньо Донеччини. Тому майже в усіх регіонах ми матимемо змогу зустрітися з усіма бажаючими пасажирами для того, щоб підписати листівочки, які ми передамо потім захисникам України в Краматорську. Свою листівку захисникам підписав і очільник Закарпатської обласної ради. Володимир Чубірко у День єднання прийшов на Ужгородський вокзал. Ця ініціатива повинна об'єднувати нашу державу, повинна показати, що в цій війні ми всі разом, в одному єднанні, і наша влада, де є президент, залізничники, військові, всі жителі всіх регіонів об'єднані в одну велику родину, бажання всіх одне – перемога і мир. Ми повинні все робити для цього, щоб це здобути в цьому році і закінчити війну. Послання з Днем єдності, бачите, я бажаю єдності, миру і нам перемоги всім. Місія буде виконана за добу, коли потяг єднання прибуде до Краматорська. Варто додати, поїзд одразу попрямує і назад до Ужгорода.